Понад 600 учасників із різних куточків України. Та панельні дискусії з кваліфікованими фахівцями. Перш за все, ви маєте побудувати фундамент, а потім на цьому фундаменті робити надбудови того задоволення і тієї мети, для якої ви прийшли в молодіжну політику. На всеукраїнський форум завітав Савелій. Він – громадський діяч та голова молодіжної ради Запоріжжя. Каже, у своєму місті активно просуває діяльність нового покоління та її розвиток. Ділиться від зустрічі, очікує. Нових людей, з якими я зможу співпрацювати, і, звісно, цікавих спікерів. Насправді, міжрегіональні і взагалі всеукраїнські проекти, їх провадження дуже важливі для мене. Наприклад, там організація локальних форумів своїх відлацдує того ж самого кожен рік. Це дуже цікаво, і залучення спікерів з інших регіонів дуже важливо. Доєдналася і Єлизавета, дівчина з Дніпра. Вона представниця цьогорічної програми «Державотворець. Зміни можливі». Нині сподівається отримати багато нової інформації, знайомства, спілкування та залучення нових проєктів. Нас чують і ми чуємо. Ми маємо проєкти, ми маємо думки, ми знаємо, як їх можна реалізувати, нам потрібна тільки підтримка. І саме завдяки таким заходам ми отримуємо цю підтримку, знайомимось з людьми. На форумі були три панельні дискусії. Перша – як донести свою думку владцям. Друга – як бізнес реагує на виклики війни. Третя – як молоді залучати ресурси для проєктів. Спілкувалися з бізнесменами, підприємцями, держслужбовцями, економістами, а ще іноземними спікерами. Сьогоднішня українська держава, вона стоїть на трьох китах. Цими китами є державний сектор, бізнес та підприємці, а також громадянське суспільство. Таким чином у нас і поділені панелі. Кожна панель присвячена окремому сектору. Такий молодіжний форум найбільший в історії регіону. Його організували завдяки обласній військовій адміністрації. Сьогодні на форумі буде обговорюватися ряд важливих питань щодо взагалі державотворення, нової молодіжної політики, нових ініціативних рішень в освітніх сферах, соціальних, економічних і так далі. Ми зараз бачили, яка сидить молоді люди з великим бажанням внутрі змінювати державу на краще. Впевнений, що разом ми це збудуємо. Від імені Володимира Зеленського та Офісу президента до молоді звернувся і Олексій Кулеба. Ваш погляд, готовність навчатися, віра у перемогу, бачення власного майбутнього в Україні – це ті опори, які є частиною фундаменту нашої великої перемоги. У захваті від форуму залишилася Діана. Каже, почула чимало корисних порад і думок експертів. Спільними зусиллями будувати нашу Україну, піднімати її на високий достатньо рівень. Дуже високий рівень, мені дуже подобається. Емоції – вау! Нині Дніпропетровщина займає перше місце за кількістю впроваджених проєктів від молоді. І на цьому зупинятися не збираються, кажуть ВОВА. І планують ще більше ділитися своїм досвідом. Альбіна Гриненко, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».